нашої студії вже завітала наша постійна гостя, дизайнер Євгенія Пишняк. І вже готова навчити нас робити свої талісмани, талісмани цьогорічних Олімпійських ігор. Ось таку гарнюсіньку, просто я бачу, резиночка, да? Сухаранчика. Ну от, до нас приходив перший гість у першій годині і розказував, що збирає ось всі талісмани усіх Олімпійських ігор. І якщо ви не маєте можливості собі придбати, то можете і самостійно її зробити. Ну давайте, Євгенія, з чого ми починаємо, що нам потрібно для ось такої краси? Ну, на самом деле это очень просто. Мы берем, нам понадобится фетр разных цветов. То есть это черный, розовый и белый. То есть, и белый, потому что у нас белая тигриня. Да, у нас белый тигрюша. Почему будем все ходить с таким? Да, точно. Треба, так, підтримаємо. Ну, я делала эскиз по рисунку. Но если вы не умеете рисовать, можно просто распечатать на принтере. Маленькую, понятно, фотографию или, может быть, большую. Может, вы хотите сделать подушку. Кстати, можно сделать даже подушечку. Вот, что я делала? Я взяла эскиз, сделала маленькие макетики, заготовочки. Это у нас голова, ушки, носик. То есть я все повырезала. Вот. Заготовки. И теперь... Ви робили просто шиваючи фетр? Чи? Да, я сделала, в общем, я вырезала голову, получается, с двух частей, вставила внутрь спонж обычный ватный, чтобы он был немножечко такой объемный. Можно сделать толще, но мне кажется, ну то есть у меня была идея в том, чтобы не делать его сильно массивным, потому что, ну, если прицепить, чтобы это не сильно, ну, не мешало при движении там одежды, и если это ребенок тоже, чтобы, ну, не задевалось сильно. Вот, брала заготовочки для значочков и резиночку, вот тоже такая заготовочка. И сегодня мы еще будем делать кулончик, то есть это у нас цепочка с вот таким вот держателем большим. Подвеску. Да, это же была моя идея, так. Да, решили. Так. Вот, ну что, начнем. Давай ступаем. Танюша. Ну, ви розпочинаєте, а я буду так з вами спілкуватися. От, а якби, наприклад, Олімпіада, ну, пофантазуємо, я люблю цим займатися, була в Україні. От чому, от, зокрема, в Кореї білий тигр? Тому що це пов'язано з міфологією, у них дуже багато міфів навколо цієї тварини. А от мені цікаво, який б в Україні символ був, от, яка б тварина, ну, як ви гадаєте? Звірок, іменно, ну, не знаю. Я бы, наверное, зайчика какого-нибудь, если бы, ну, как бы, да, был там конкурс какой-то, вот, как... Такие милые пухнастые. Но на самом деле у нас их очень много, и я думаю, что зимний зайчик был бы тоже очень бы замечательно смотрелся. Да, а в какую сторону? С черной цяточкой? Да, с черной нужно. А что? Промазать, я сейчас покажу, потому что мы будем подклеивать под низ. Вот так вот. А, це ж у нас було, що ви робите. Ми зараз виклеїли. Я вже зрозуміла, ми клеїмо ушки. Тобто я зробила заготовки, ми тепер зараз просто їх збираємо. Тобто нічого такого. Нічого складного, як завжди, але захоплююче. Це 100%. Це робота мене, яка постійно цим займається. Ти можеш приложити її, щоб правильно ушки підклеїти, так? Ну, я вже приклеїла, але наступно... Слухайте, ну, інтуїція працює, вгадала. Вгадала, куди приклеїти, все чітко. Бачите, все правильно. Ой, вухо відклеїлося. Акуратно. Форс-мажор у прямому ефірі, це нормально. Зараз назад приклеїмо. Ви знаєте, мені дуже подобалось, як Южна Корея підійшла к этому вопросу, тому що вони не просто, это не просто, не просто символ, то есть он с глубоким смыслом. Абсолютно, дуже глубокий зміст. Художник-дизайнер подошёл очень правильно, то есть в этом символе у нас, к сожалению, здесь не показано, но там присутствует, по-моему, два символа, да, которые характеризуют именно Южную Корею, их традиции. Их культуру, ихнюю культуру. Да, тобто это вот очень правильно, дуже... то есть так, очень разумно. Евгений, а вот справа така, что вы ж теж спортсменка, розумієте? Да. Олимпиада, олимпийська тема, не просто ж так. От да, ви сьогодні, як і в ролі спортсменки у нас в студии. Да, я долгое время занималась волейболом.
У меня был прекрасный тренер Василий Иванович Глушко. К сожалению, он ушел из жизни в прошлом году. Очень жаль, это великий человек с большой буквы, который в Харькове, в Харьковской области просто воскрешал спорт. Он сделал огромную классную спортшколу дворичанскую, которая сейчас процветает. Кстати, девочки-волейболистки в прошлом году заняли первое место по Украине с моей спортшколы. Вот, поэтому им большой привет всем тренерам. Вот. Ну что, что рассказать? Василий Иванович был очень строгим. Он всегда... Ну, такой очень, он юморной такой дяденька был, и всегда, вот мне всегда говорил, там, у него у каждого студента был, ну, свои фишечки, знаете, и он меня всегда называл Пышнячок, Пышнячок, то есть я не, для него не была там ни Евгения, ни Пышняк, ничего, нет, он давал такие вот... Пышнячок. Я трошки, напевно, зробила багато клею. Да, я это очень. Виброви, ну, у нас есть спонжи, поэтому... Все можно вибрати. Да, витираем. Або да. Так розмастити. Так. Да. На якому ми етапі? Таня все ще склеює вуха? Ні, я вже клею ніс. Ніс. Носик уже клеїть. Ще... Я просто дивлюся, що наша майстриня вже зробила все, а я відстаю. Я ще... Наздоганяти. Поки вона щось розказує, я наздоганяю. Вот, взяли бусинки ще для глазок. Угу. Я чесно искала глазки, щоб можна було, знаєте, є полубусинки такі. Ну, к сожалению, такого маленького розміру нет. І ну, мені не понравилось. Поэтому я решила взяти бусинки і, мені кажется, угадала. З розміром все хорошо вийшло. Так, і вот. Що? І наклеїм. І клеїм, так, да, починаємо. Так, мордочку нашого тигриня. Так, да, нужно акуратненько, потому что... Слушайте, Євгенія, а ось, ну, спортсменка, а мріяли теж про якісь олімпійські ігри, там, ну, політні, ну, наприклад? Ну, конечно, ну, я занималась волейболом, это более командная игра, но mm-hmm. было такое время, что, знаете, от школы были такие легкая атлетика олимпиады, да, и вот у меня был такой триумф. Я не помню, по-моему, я в 9 классе была или в 7, я заняла первое место по Харьковской области, то есть это было такое бешеное достижение, это были, ну, как вот, и подарки, и встречи, там, ну, вот такой вот план, это было интересно, конечно, а когда командный, это тоже, это очень захватывает. Постійно Євгенія забирає мене клей. Я просто працюю на праву сторону і все время туди його клею. Скажіть, а от ви слідкуєте зараз за змаганнями Олімпіада? Чи прикутий ви вболівальник до екранів? Чи ні? Раніше, чесно, дуже так. У мене папа займався біатлоном. Тобто у нас це сімейне. Якраз зимній вид спорту, тільки зимній. Про що і мова, так. Так, і ми, звісно, у нас сім'я... Олимпиада, это была большая такая традиция, семейные вечера, и мы всегда сидели, болели. Вот здесь. Угу. А, вот. А сейчас, к сожалению, от недостатка времени просто не успеваешь, потому что, ну, хотелось бы, конечно, но я думаю, что когда уже выходные дни, я буду смотреть, скорее всего, повторы. Так, я думаю, що сам процес виготовлення нам зрозумілий. У нас залишається 3 хвилиночки, практично, дуже швидко летить час. Покажіть нам, як підвіску зробити, щоб вдома ми впоралися. Зараз. Коли будемо повторювати це вдома. Так, зараз я быстренько покажу. Угу. Подвесочку, вона вже у нас готова. Я просто смазываю от крючочок. Можна взяти просто обычное колечко. Но я взяла большой, потому что... думаю о том, что чтобы он просто не потерялся, чтобы вот, ну, чтобы держался 100% и никуда не убежал. Змащуємо клеєм. Да, на стержень. Тай, ну ти доклею, ти що ти маєш доклею? Ми маємо на виході мати створену власноруч твоїми руками. Буде, зараз я просто підлаштовую ці трикутнички. Так, і просто ми продіваємо внутрь. Ну, так как я шила на совесть, это сложновато. Сейчас. Так. Так. Но зато будет держаться. Скільки їх маєш? Тут неважливо? Нет, здесь вот эскизик, и вот на него вот смотришь, ага. И точно. Ми ж маємо передати саме той, того тигриня, який ми бачимо, знаєш, на Олімпіаді. Зроби собі своє тигриня. А не своє. Олімпійське тигриня має бути, зрештою. Ага, у нього має 3
спеціальний ескіз, по якому маємо виготовляти. Раз, два. Давайте. І ще глазики. Так. Ну, для глазок я беру клей более прочний і моментик. Чому? Тому що в нас на мисточку, так? Так, щоб хорошо взялось, тому що воно просто, ну, може не взятися. Так. І виходить у нас. Ну, я дійсно можу зробити поки що макет. Це все, що я встигну. Все, що дайте мені намистинки. Це все, Нюшенька. Це все, що будеш... я... О, можу навіть Держи. Очі приклеїти. Це те, що я... Зараз я постараюся дуже швидко. Дуже доречне такий. Повторюйте вдома. Я думаю, що поки триває Олімпіада, я думаю, буде досить доречно носити на собі таку прикрасу. Да, ну, якщо дійсно вболіваєте, ви так. Затятих вболівальників. А я знаю, що затятих вболівальників дуже багато, зокрема і у нас в місті Миколаєві, і колеги наші всі спостерігають. Всі затяті вболівальники можуть приходити до нас і дивитися пряму трансляцію. Так, наша фан-зона вже працює. Так, і ще дві секундочки. Дві секунди маємо. Ну, я вже і себе все. Так не казала. У тебе є ще досить багато часу. В принципі, ми вже на завершальному етапі. Давайте просто покажемо, що у нас вийшло, що ми маємо і що буде у вас, якщо ви так само захочете вдома повторити, виготовити символ Олімпіади Тьюнчхані білого тигра. Так, ну останні, що, давайте покажемо. Останній штрих. Абсолютно. І от така от підвісочка. У нас готова. Боже, ну гарно, круто. Значок на рюкзак, резинку на волосся, підвіску ось на... А, ну давайте на мене. Так, а, все. Не успію, ні. Ну, ба-ба-ба-ба-ба-бам, всі моменти. Я готова вболівати. Дякуємо вам, Євгенія Пишняк, дизайнер була у нас в гостях. Як завжди, щось вигадує неймовірне.